Андрій Бродій був великим патріотом Подкарпатської Руси, но за то, що не согласився стати агентом німецьких спецслужб Абвера для розділення Чехословацької республіки, чому Берлін создав фальшивку проти нього і підкинув фразі, яку заставив Берлін його зняти з прем'єр-міністра. Дійсно, Андрій Бродій, перший примес Подкарпатської Русі, величественний патріот нашого краю, в котрий став прем'єр-міністром за те, що його партія виграла на виборах, тобто його не поклали. Його він виборов, і партія представила свого прем'єр-міністра. Но, однако, німці готували розкол Чехословакії. Андрій про то Бродій не міг знати до кінця, і коли до нього підійшли абверовці і предлагали йому на розчленення Чехословакії, він не согласився. Він не розумів, що це серйозна політика Берліна. А тому, коли абверовці, німці, виділи, що ситуація важка, Андрій, патріот Чехословакії, патріот Подкарпатської Руси, підійшли до уніатського священника Августина Волошина, котрий на виборах його партія проіграла, але вони йому сказали: ми надавимо на Прагу, і ти будеш другим прем'єр-міністром, але погоджуйся на розкол Чехословакії, тобто на сепаратизм. Вдумайтеся, сьогодні в Україні вводяться з тим сепаратизмом, а ведь прославлений герой України Августин Волошин – сепаратист, який дав згоду німцям, абверовцям провозгласити Подкарпатську Русь відділеною від Чехословакії. Сепаратизм. Хоча він на останньому моменті не зробив цю заяву, але сказав, що ми не знаємо, як буде, бо вже словаки відділилися, ми теж об'являємо таке відділення, але то мусить вирішити завтра наш Сойм Подкарпатської Руси. Замітьте, не Карпатської України, Подкарпатської Руси. Той Сойм, а ще був, він мав перемінити назву на Карпатську Україну. Ну, оскільки ми знаємо дані факти, що його не сталося, так що Сойм Карпатської України – це фейк політичний. Завжди будемо говорити о Соймі Подкарпатської Руси. Так от, підкинули фальшивку, як ви кажете, що він агент Будапешта, і його Прага, причому під тиском Берліна, змістила, хоча не мала права те. Не вийшло, він виявився патріотом. А от Волошин, герой України, який ніколи не був громадянином України, який ніколи не жив на Україні, який був сепаратист, антипражський, античешський, сьогодні прославляється, який тоді пішов на злочин. Підкарпатська Русь, але за 20 літ він писав, з'єднана була з Чехословакією, але за ці роки було зроблено много для культурного підняття карпато-руського русинського народу. Молоді покоління, які виросли в цих роках, майже поголовно грамотне. Крім того, тисячі закінчили гімназії або середні фінансові школи фахові. Сотні студентів пройшли через вищі учебні заведення в Празі, в Берні, в Братиславі, у Будапешті і в Вені. І не лише сини попів, як він казав, і нотарів, і старих таких змадяризованих учителів, а й головне, проста сільська русинська молодь, діти бідних землеробів, такі отримали освіту, європейську освіту. І нам дуже дивно, коли сюди прийшла комуністична українська влада, то вони пустили тут чутку, що вони знайшли тут бідноту і поголовну неграмотність. Це також були радянсько-українські комуністичні фейки, які сьогодні ми відмітуємо, та які відмітуємо сьогодні фейки сьогоднішніх націоналістів з України. Так Підкарпатська Русь отримала свою молоду народну інтелігенцію, яка вийшла із народу і держалася з народом. На Підкарпатській Русі появилися молоді поети, письменники, учені. І за ці 20 років дійсно створився народ, як казав Андрій Бродій, ми русини. Раз сформували свою державу, Національну Республіку Подкарпатська Русь, уже ніколи не згодимося на те, щоб нас хтось заново поневолив.
Які прекрасні слова. Але хочу сказати, що коли прийшла сюди українська радянська влада, українські комуністи, так вони майже 80 тисяч населення Закарпаття, Підкарпатської Русі, це майже кожного 10-го, кинули в тюрми. Причому кинули в тюрми саме вчителів, учених, письменників, поетів, правовиків, лікарів. Або просто людей, які мали свою політичну, такі підвалини свої політичні, кидали в тюрми, і вони загинули в сталінських лагерях. А сьогодні внуки тих комуністів, сьогодні при владі, у многих на постах можна перерахувати, вони сьогодні критикують своїх дідів. Я згадую Євангеліє, коли книжники і фарисеї прийшли до Ісуса і хвалилися, що ми не простий народ, ми потомки Мойсея. А Ісус сказав їм: ви потомки тих, котрі вбивали пророків, убили сте і Захарію між алтарем і церквою. Ви ті, котрі нині робите гроби пророкам і кажете, якщо б ми жили в дні наших пророків, ми б не були такі. По крайній мірі, каже Ісус, ви самі констатуєте, що ви внуки, потомки вбивць пророків. Так що ми сьогодні можемо казати, на жаль, і сьогодні з нами ведуть діалог внуки тих більшовиків, комуністів, котрі колись наламали дров в радянський час і тепер пробували би у Закарпатті закрутити питання сепаратизму. Нема тут сепаратизму. І я казав, коли мене судили суддьові і прокуророві, глину будете їсти, а не докажете ні мій злочин, ні злочини тих людей, яких ви визиваєте на суд з надією, що хтось вам підтвердить. На суді ніхто не підтвердив із сотні свідків, що були заклики до сепаратизму. Але суддя під тиском спецслужб прийняв своє рішення. Правда, умовно, но повний срок по 3 роки тюрми. Ми розуміємо, що перед нами великий механізм державний, зачастую деколи без ума, у злобі, в ненависті. Але просимо Господа Боже, тепер у нас такий час настав, що ми у Європі, в центрі Європи, ми мирно живемо із мадярами нашими, свідчимо Україні, що це мирний народ. І вони ніколи так же не претендували на сепаратизм. Вони сьогодні вірні громадяни України і не смієте їх обзивати. Ми сьогодні живемо мирно з євреями в Закарпатті, котрі також ніч не приховують. Також нормальні люди, громадяни України і патріоти свого краю. Ми живемо мирно. Пожалуйста, підбурювачі і провокатори, не лізьте в нашу сім'ю, не підбурюйте, не робіть злочини, бо ми хочемо жити в нашій державі, за котру молимося, за котру молиться вся наша церква, канонічна Українська Православна Церква, яка не в рівняння не може бути, ПЦУ для неї лише маленька 0,5% того її впливу, який має наша церква. А в Закарпатті це майже 99%. Але, однак, ми не мішаємо людям, які мають другі погляди або другі релігії. Ідіть, моліться, куди хочете. Але не смієте, навіть у думці, нападати на наших людей і на наші храми. Ну, а остальним чиновникам кажемо, не творіть фейки про Закарпаття. Закарпаття – мирний, красивий, благодатний край. І тому, якщо йдете сюди, то там на перевалі помийте ваші обув, вашу топанки, чоботи від тої клевети і злості і заходіть до нас у гості із любов'ю. Ми всіх вас приймаємо і віримо, що в будь-якому випадку, навіть якщо Галичина відірветься до Польщі, ми, як казали многі, ми залишимося Калінінградським регіоном Київської держави, Української держави. Це побачимо. Ну що ж, на чому ми завершуємо нашу передачу. Ми віримо, що Україна колись буде мати кращих чиновників, бо чекаємо вже 30 років то, але з другого боку свідчимо многократно і суддям, і прокурорам, і СБУшникам, і всім націоналістам. Не фейкуйте проти нас, не лізьте к нам,
Не ліпіть нам злочини, які тут не мають міста. Ми любимо свою державу, а особливо любимо церкву українську православну, ну а у вічності віримо, що можемо наслідувати і без вас. Царство Боже, у якої не попадають лжиці і обманщики і ті, котрі наживаються на бідах народа, а щоб народ збити з толку та їх напустити їм там туману. Ми той туман активно розвіюємо, щоб завжди у Закарпатті світило сонце миру, міжконфесійного, міжнаціонального і загальноукраїнського. На цьому наша передача завершена. Будьте здорові! Будьте здорові і з Богом святим!